Валерій Романенко, авіаційний експерт і провідний науковий співробітник НАУ, доєднується до нашого ефіру. Доброго дня. Доброго дня. А почнімо з ось цього Іл-22, з його значення для ворога, для українського війська теж на війні. Власне, що втратили росіяни завдяки діям росіян? Ну, перш за все, вони втратили довіру до власної протиповітряної оборони. Почнемо з цього. Бо це вже другий випадок, коли нищать над власною територією, причому так би мовити, не над лінією фронту, не поблизу лінії фронту, а навіть в ближньому тилу. Згадаємо Брянській області, 4 збитих, зараз 3 збитих, ще 4 пошкоджених літальних апарати. Да? Ну, це серйозні втрати. Щодо, власне, цього літака, ну, таких, це Іл-22М літак, він випущений в 67-му році як цивільний, і був в оренді, на ньому, до речі, так би мовити, літали, значить, раніше літав король Афганістану. От, Мухаммед Захір Шах. Потім цей літак, коли Радянський Союз трішечки, значить, там допоміг змінити форму державного управління, після цього повернули до Радянського Союзу і переобладнали літаючий командний пункт. Загалом ці літаки Іл-18, вони мають і надлишок електричної енергії, і мають надлишок, ну не надлишок, а просторі об'єми, тому їх переобладнували під пункти управління літаючі, під літаки, постановники радіоперешкод, вони зараз використовуються проти нас, до речі, і під літаки радіотранслятори зв'язку. От один з таких радіотрансляторів на базі літака Іл-18, який називається Іл-22М, зараз вагнерівці збили. Причому збили успішно, так що жоден член екіпажу не зміг вискочити з літака з парашутом. Ну, разом з екіпажем він впав. Таке, власне, що це за літак управління? Хто чим управляє і як? В даному випадку це не літак управління, це літак-ретранслятор. Що він може? По-перше, якщо літак А-50 отримує інформацію не лише по повітрю, а й по землі, да, він може працювати, відслідковувати як польоти літаків, так і на меншу, звичайно, відстань, але так і пересування бронетехніки по суходолу, да, по землі, скажімо прямо. І користуючись цим літаком, він може передавати інформацію на літак Іл-20, Іл-22, а той вже передає інформацію на наземні пункти. Також цей літак здатний, можливо, цей літак здатний, є такий варіант, значить, якщо відстрілені ракети з бомбардувальників Ту-95, ракети Х-101, або з надводних носіїв ракети «Калібр», вони можуть за допомогою цього літака перенацілюватися в повітрі. Наприклад, їм призначені перед пуском одні цілі, але ну, згідно останньої розвідувальної інформації, ці ракети можуть бути трішечки перенацілені на інші цілі. От цьому важливість цієї літака. Якщо це дійсно він здатний працювати по управлінню керованими крилатими ракетами, то деякий час в нас може бути перерва в нальотах. Крім того, цей літак здатний отримувати інформацію з розвідувальних безпілотних. Оскільки він літає на великій висоті, він здатний з безпілотників, які працюють над нашою територією, в глибині нашої території, підтримувати з ними зв'язок, отримувати інформацію і передавати вже на російські наземні командні пункти. Тобто, чи правильно розуміємо, що важливим в цьому літаку є ось це внутрішнє устаткування і той функціонал, не сама конструкція літака, а те, власне, що він містить в своєму програмуванні і ті функції, про які ви зараз говорите? Ну так, це основне, бо літак, він нічого не вартий. Це стара машина, його не можна ні як транспортний використати, ні як пасажирський літак, бо він, ще раз повторюю, 67-го року випуску. От. А от те, що на ньому встановлене обладнання і сидить значить, ряд операторів,
Да, оце важливо. Це момент, ми завдали шкоди системі управління російськими військами. Ну, вони самі собі завдали шкоди, та, бо це історія російська, але щодо пілотів і взагалі того, скажімо, того гурту, який керує цією системою, наскільки важко їх вишколити, підготувати, і що означає збиття одного такого літака з екіпажем? Ну, вагнерівці постаралися, вони ж не одного літака збили. Вони до нього додали ще й два гелікоптери. І ще й три, причому один з них дуже такий цінний гелікоптер, постановник радіоперешкод, і екіпаж в нього більше. Якщо звичайний Мі-8 коштує там 4 мільйони доларів, то такий постановник Мі-8 МТПР, він коштує 16 мільйонів. І якщо вас цікавить, так би мовити, розкладка по втраченому льотному складу, то це два підполковники, два майори, чотири капітани, ну і там ще кілька невстановлених осіб, ну поки що не можна визначити їх звання. От якось так, а підполковник авіації – це серйозна фігура, це льотчик першого класу, якого готувати багато років. І вартість підготовки його теж не 1 мільйон і в долар, не російських рублів, а доларів. Ще одну тему хотілося б з вами обговорити. Ми знаємо, що буквально от сьогодні зранку закінчились рятувальні роботи і розбір завалів по місцю прильоту в Краматорську. Ось цей ресторан, піцерія ця. Та? І розуміємо, що дійшло до атаки з ракети «Іскандер». Чи існують системи ППО зараз в наявності на балансі в Україні, які могли би знешкоджувати ось ці ракети, враховуючи теж територіальну, скажімо, відлеглість від фронту? Ну, бо це дійсно дуже близько. На жаль, в нас три таких системи, два дивізіони чи дві батареї, як там, значить, в різних країнах різна термінологія в цьому плані, патріотів і одна батарея СМТ. Але, на жаль, просунути її до прифронтових міст ми не можемо, бо ворожі системи, ракетні системи залпового вогню дістануть їх моментально, бо в них дальність 120 кілометрів. От. Тому ситуація така, що іскандери, росіяни користуються тим, що в прифронтових районах іскандери ми збивати не можемо. Хоча на іншій території, куди не достають артилерія російська, куди не достають системи залпового вогню, ми можемо збивати і іскандери, і кінжали, і будь-які крилаті ракети. Почули, дякуємо вам за пояснення. Нагадаю. Та Валерій Романенко, авіаційний експерт і провідний науковий співробітник НАУ, щойно з нами на зв'язку.